Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка перша. Калюшка та мрія. Жила собі калюжа. Усі довкола любили її та називали лагідно калюшкою. Була вона дуже охайною і завжди стежила за собою. Нікому не відмовляла. Хоч собаці забіглому напитись, хоч горобцям викупатися, завжди прошу. Калюжа прохала птахів приносити їй камінчики і мостила ними дно, щоб вода була прозорою та чистою. Жаб вона від спеки рятувала, але оселятися не дозволяла. Надто вже вони галасливі та нечапурні. Жив у калюжі великий старий жук-плавунець, якого вона прихистила у посуху. Він прибирав та пильнував порядок. Так і жила калюшка, радіючи сонечку, що яскраво вилискувало на її поверхні. Вона не боялася спеки та посухи. У найглибшому місці, з-під великої каменюки, проклюнулося в ній джерельце. Калюшка розуміла, як їй пощастило. Від птахів і звірів чула вона моторошні історії про висохлі калюжі, випиті вщент тваринами або вичерпані людьми для поливання. Дощику вона теж раділа, але до зливи ставилася з острахом. Дощик приносив новини і надавав воді різних відтінків та пахощів. А зливи нагортали сміття і бруд, заливали все довкола, і ось уже сама калюшка не могла зрозуміти, хто і де вона. Минали дні, вода спадала, багнюка осідала, і тільки потому калюшка знову ставала сама собою. А ще калюшка мала мрію. Вона хотіла, щоб у ній оселилася рибка. Нехай найдрібніша. Тоді вона, хоч і велика, але все ж таки калюжа, могла б уявляти себе озерцем або хоча б ставочком. Від жука-плавунця вона знала, що риба народжується з ікринок. Але де їй взяти ту ікринку? Найближче озеро було далеченько, старий жук туди не долетів би, а птахи взагалі не розуміли, чого саме хоче калюшка. Так і жила вона, мріючи потихеньку. Дні змінювалися ночами, після весни настало літо. Калюшка все опоряджувалася, вирівнювала дно, пересувала камінчики та вихлюпувала сміття на бережок, складаючи його в акуратну кубку. Сміття потім розтягували птахи. Хтось гніздо мостив, хтось про чистоту дбав на водопої. Одного спекотного дня калюшка помітила у небі двох чайок. Вони кружляли, повільно знижуючись. Один птах тримав у дзьобі щось маленьке та блискуче. Другий спустився нижче, метушливо кружляючи і виглядаючи здобич у прозорій воді. Калюшка захвилювалася. Прибережний очерет зашелестів. Калюшка збагнула, відчула, що в дзьобі у чайки затиснута рибка. Понад усе на світі вона хотіла, щоб птах упустив рибку у воду. Вона зуміла б сховати, захистити її від цих хижаків. Чайка розчарована кигикнула, не вгледівши у воді здобич, а калюшка завмерла від страху, що птахи полетять. Вона щосили заграла, заплескала хвилями, завирувала, піднімаючи з дна вихори піску, наче у воді гралися зграйки рибок. Жадібні птахи голосно закричали та кинулися вниз. А зверху, виблискуючи на сонці сріблястою лускою, падала маленька рибинка. Упустивши її, чайка схаменулася, і біля самої води майже вхопила рибку.
Але калюшка, навіть злякавшись власної люті, так хлюпнула хвилею у птаха, що той перестрашений помчав геть. Рибка впала у воду, здійнявши фонтанчики бризок, занурилася, випірнула животиком догори і так залишилася на поверхні. Плавці її не рухалися. Невже вона довго була на повітрі і заснула? Або чайка дуже притиснула її? Жук намагався втішити калюшку, але та була невтішна. Її мрія майже здійснилася. Майже. Вона колисала на своїх ніжних хвилях маленьку рибинку, а та ніяк не прокидалася. Настав вечір, ніч. Плавунець заповз до нірки, а калюшка, стомлена і згорьована, задрімала. Ні, швидше її оповив порожній і сумний сон. Поверхня води не рухалася. Прибережний очерет скорботно завмер у тихому нічному повітрі. Навіть нічні птахи мовчали. Вони боялися розбудити калюшку, розуміючи, що пробудження поверне їй біль втрати. Сумний місяць подивився вниз і, немов би засоромившись свого сяйва, сховався за кошлатими хмарами. Тихий похмурий ранок видався надто сумним. Калюжа заклякла, ніби камінь, і лише легкий туман стелився над водою. Калюшка не хотіла жити. Надто важко втрачати мрії. Та раптом поверхня трохи сіпнулася. Раз, другий, третій. Дрібно-дрібно. «Дощик», – подумала калюшка крізь сон, відчувши звичний лоскіт. «Що він приніс цього разу? Які новини?» Уперше в житті вона не зраділа дощику, як не зраділа б зараз нічому і нікому. Але дощик не вгамовувався, смикав її все сильніше. Калюшка гнівно прокинулася і здивовано завмерла. Дощу взагалі не було. А біля південного бережка, де ріс найгустіший очерет, вигравала у воді жива-живісінька рибка. Далі буде. Якщо вам сподобалась казка про калюшку, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!